для мене взагалі використання фотографій в роботі з темою війни дуже важливі. І з початком бойових дій фотографія стала чимось на шкалт небезпечної зброї. У нас заборонено фотографувати солдат, військові об'єкти та місця ураження, що я вважаю підсилює значення фотографій в світовій культурі зараз. І те, що я отримую фотографії від найближчої людини, яка переживає зараз безпосередній досвід бойових дій, для мене це є певним чином документ. The idea was that all the planes from up there, the Russian plane would be able to see it if they were flying above and realize that there's also children that they are impacted by those bombs every day. When that image was ready, then we revealed it for the first time on the cover of Time magazine and then online. Then it started to spread and we even raised some money as an NFT with that image so that we can send trucks every week. So as we talk, every single week since 5 weeks, we've been sending trucks filled of foods and goods directly to Ukraine. And then we took the banner, the same banner that was in Ukraine, to many cities like Germany, France, Italy, before it got to the foundation in Venice. Я мусила виїхати з Києва разом з родиною. Родина тепер в Німеччині, а я залишилась зі своїм чоловіком і соавтором Денисом Рубаном на Західній Україні. І так як ми лишились в Закарпатті серед гір, якби народився цей проєкт, бо те, що ви бачите, це якби річкове каміння, просто нарізане як хліб. Ну, кожен українець, українцям не треба пояснювати, що таке поляниця для нас. Але в тексті написано, і цей символ хотілося, ну, якби показати. І от проєкт був здійснений протягом місяця останнього. Галерея повністю профінансувала цей проєкт, і всі 100% коштів з продажу цих робіт йдуть на допомогу українським волонтерським організаціям, людям, які зараз там в теробороні, в армії. Це виставка зроблена на основі архіву мистецтва воєнного часу Wartime Art Archive, яку ми почали в ГОМСМ збирати майже з перших днів війни, тому що багато українських художників, будучи фрустрованими взагалі цими подіями, я спостерігала дві реакції. Одна реакція – це повне мовчання і потреба віддати свої руки, голову на потребу захисту країни в армії і в такому дуже-дуже прикладному волонтерському русі. А інша частина художників якось почали працювати із дуже швидкими медіа і створювати малюнки, створювати роботи, які фіксують це колективний стан, колективне переживання війни. Ми сфокусувались виключно на мистецьких явищах, які мають не тільки цю символічну цінність, але і художню. Архів поповнюється, нові роботи з'являються щодня. І це така дуже швидка реакція, дуже швидке медіа. Да? Це така буквально перша рефлексія цієї повномасштабної війни, яка ведеться на території України. І вона одразу з'являється тут. Це твір Каті Лісовенко, який насправді не має назви. Це і є квінтесенція взагалі того, що відбувається, цього спротиву, що найбеззахисніші починають опиратися, і ми відчуваємо силу для того, щоб чинити спротив. І всі чинимо спротив. І це такий для мене неперевершений символ. І це, до речі, та робота, яку ми вже придбали в колекцію, і вона буде частиною музею сучасного мистецтва, насправді, тому що всі ці роботи мають опинитися в музеї рано чи пізно.